Усім привіт, друзі! Це знову я, Ліза. І я зараз збираюся в ресторан. У нас зараз трішки холодно, вітер капець який. Тому ми на щастя, мама мені спакувала спортивний костюмчик, а ми його з собою взяли в терморі. То і я ось так вділася, хоча були білі штанини, але в мене сьогодні був настрій на білий светрик і на чорні штани. До речі, кусь. Зараз я вам їх покажу. От. Кусь. Отакі у мене штанішки. А от і знову я причесалася. Ось там сидить Angel. Не знаю, як вам це показати. От там сидить Angel. Ось так. І ми сьогодні не пішли на море, бо море капець бешене. Зараз я вам, можливо, покажу. Друзі, всім привіт! Я вийшла. У нас тут трохи дощить. Трішки дощить. Боже, на мене все летить. Так. Вітер капець сильний був. І ще так було вночі. По прапорах кажеться, що немає такого ж сильного вітру. Ага, немає. Коли були закриті, то чути прям був такий чути свист. А от море. Якби ви були б тут, то ви б капець офігіли. Воно зараз сіре. Воно зараз сіре, хвилясте, просто капець. Отак, я заходжу в хату. Друзі, я зайшла в хату, бо там трішки вітряно і трошки крапельки летять дощу, тому я не знаю, чи мені заплітатися, чи ні. Пишіть в коментарях, ті, хто мене дивляться, Україні. Яка у вас зараз погода, як у вас там зараз? Пишіть в коментарях, коментарі, здається, тут. Ні, отак. Ось так. Тому я вам бажаю гарного дня. І, якщо ви ще не їли, смачного. Навіть якщо ви поїли, то смачного. Па-па!